Патрон Петцентру – це новий центр на ВДНХ, який відчинив свої двері через те, що трапилась трагедія на Каховській ГЕС. Зранку ми всі прокинулися у новій реальності. Це була екологічна катастрофа, яка уносила життя людей та тварин. Ми зідзвонилися з співзасновниками – це Андрій Ставніцар та Ростислав Вовк, які українські підприємці, дуже відповідальним ставленням і соціальною орієнтованістю. Ми прийняли рішення відчиняти двері нагально. Чому кажу так? Тому що в нас центр був зачинений, йшло будівництво, і ми планували відкриття в червні, але трохи з іншою операційною діяльністю. Коли ми подали об'яву в СМІ про те, що ми можемо приймати тварин, саме приймати, тому що ми не маємо евакуаційних груп, які виїжджають на місцевість і рятують тварин, ми як площадка для того, щоб розміщувати тварин та знаходити їх або старих, або нових власників. До нас, звісно, почали дзвонити люди. Люди були різні і різні категорії людей. Перше – це саме військові, благодійні фонди, волонтери, які їхали рятувати людей та тварин. І вони питалися, чи можемо ми прийняти у цій ситуації тваринок. Звісно, ми їм всім відповіли, що так, тому кожного дня до нас приїздять тваринки і вдень, і вночі. І це просто постійно відбувається, як яка така хвиля. Почали дзвонити люди, які хотіли просто нас підтримати і допомогти. І це просто дивовижно, тому що півтори доби, поки тварин ще не було, всі просто приїхали і мили центр, готували вольєри, питали, чим вони можуть допомогти, почали нести корми, засоби обробки, дезінфікаційні засоби, все, що завгодно, тільки для того, щоб якось бути корисними, якось допомогти тваринам. І це дуже цінно для нас. Кожного дня до нас наразі приходять близько 2-3 тисяч людей. Це відомі люди, це підприємці, це звичайні люди, це люди ВПО, які вже покинули свій рідний дом, будиночок і приїхали сюди, просто тікаючи від війни та її наслідків. Ми раді всім. Ми хочемо, щоб кожна людина могла бути дотичною до цього і могла допомогти і нам, і тваринкам. Потреб наразі дуже багато, але вони більш такі фізичні. Ми потребуємо саме рук, так, щоб люди приходили на ранкові прибирання, на вечірні прибирання. І я роблю наголос саме на прибираннях, тому що всі приходять, хочуть погуляти з тваринами. Є проблема. Ці тварини, вони в стресі. Ми працюємо зараз з зоопсихологами, з кінологами, які допомагають нам реабілітувати тварин. Ви наразі чуєте фоном плач. Реально тварини дуже стресують. Вони знаходяться у східному регіоні. Його постійно бомблять, там не вчухають взриви і таке інше. А зараз ще й повінь. Зараз ще й тварини просто рятувалися, сидячи на дахах, кричали про допомогу, вони втратили своїх власників. Це ще один стрес. Тому тварини потребують часу, вони потребують спеціалістів для того, щоб ті допомогли їм вийти з цього стану, і тільки потім можна комфортно гуляти. Вже в нас є випадки, коли тваринки, які вже майже відійшли, йдуть на вигул з людьми і повертаються вже здичавілими, в них стрес. Тому я наполягаю на тому, якщо ви хочете бути корисними, будь ласка, зберігайте спокій, будь ласочка, допомагайте так, як вас просять допомогти. Наразі ми починаємо вже шукати нові домівки для тваринок, але, звичайно, роблю наголос на старих власників. Дуже багато тварин втратили своїх власників не через те, що вони невідповідальні, а саме через те, що трапилась трагедія. І тваринки просто рятували своє життя і тікали туди, куди, і просто бачили їх очі, де вони могли хоч якось не втопитися. Тому дуже багато херсонців дзвонять, вони в сльозах, вони надсилають нам фотографії і просять, будь ласочка, пошукайте, чи немає у вас такої собачки, чи немає у вас такого котика, і ми їх шукаємо, і, чесно кажучи, знаходимо. Вчора вже поїхала одна тваринка, це собачка Бім, до своїх власників. Він злякався пострілів і убіг з подвір'я. Він сидів не на ланцюгу, він бігав по подвір'ю, і коли стався вибух, він просто втік. І його шукали власники і знайшли власники. А тут він ще й майже не втопився. Тому це дуже цінно, коли люди знаходять своїх тварин. Зараз також при вас я зробила бронювання, тому що люди скинули фотографію, і на цій фотографії тваринка, яка також знайшла своїх власників. І це важливо для нього, бо він дуже стресує. І краще буде, якщо він опиниться разом із своєю родиною, яка в нього і була, і вони один одного впізнають і будуть далі жити щасливо.
Звичайно, потім ми будемо вести прилаштування, але є наголос. Ми будемо підписувати документи про відповідальне ставлення і не тільки про те, що якщо знайдеться власник, нам доведеться з вами зв'язатися та віддати тварину власнику. Будь ласка, також дуже прошу ставитись до цього з розумінням, тому що і люди, і тварини, вони повинні бути разом, якщо вони цього потребують. Наразі ми потребуємо дуже не тільки фізичної допомоги, нам потрібна допомога на відбудову. Ви бачили, що в нас є сучасні вольєри, над якими ми дуже багато працювали, і вони зроблені не для краси, не для статусу, вони зроблені задля безпеки тварини. Тварина повинна бути не тільки в комфорті, а так зберігається саме комфорт і тиша, тому що тварина не чує іншу тварину, їй затишно, вона сидить в своїй квартирі. Бокс герметичний, до нього підведена вентиляція, і таким чином висмоктується неякісне повітря і замінюється на свіже повітря. Є тепла підлога, тому тваринка, яка прийшла до нас знесилена, якій потрібно побути в теплі, вона лежить на теплій підлозі і їй комфортно. Також у нас металопластикові вікна – це двері, які допомагають зберегти тишу у цій кімнаті. І ми будуємо саме такі вольєри і потребуємо ще допомоги фінансової на будування таких вольєрів. Тобто, наразі в патрон-пет-центрі знаходиться близько 100 тварин, здебільшого це собаки, не коти. Ми працюємо з іншими організаціями, з Nova Ukraine, які допомагають розміщувати котів по інших притулках, там, де вони вже задонатили і зробили вольєри для котів, є місця. В нас здебільшого собаки. В 14 комфортних вольєрах поки що сидять і собаки, і коти. Здебільшого це матусі собачі з малечею, тому що вони на карантині, так безпечніше, та котики. Інші собаки сидять у вольєрах, які зроблені на швидкоруч, ну, що є, то є. Але ми можемо ще брати тварин і ще розміщувати, тому що є вже потік, вже забирають старі власники тваринок і є черга у нових власників.